Всім привіт, друзі! Це GameHero KH566. І сьогодні ми розберемо Desolation. Я розумію, ви не набрали 30 лайків, але я все рівно зроблю розбір по цьому серіалу. Але перед початком цього відео підпишіться та поставте лайк на канал. Це дуже мене змотивує робити такі відео. Ну а ми починаємо. Епізод починається з того, як солдат та інший солдат заряджають свою зброю. І тут в них стріляють. На них нападає антиснайпер. Далі інженери біжуть і бачать когось чувака в масті. Вони пробують втекти, але на них нападає антискаутиха. Буду її так називати. Цей епізод починається з того, як інженер вижив після того, як він напав. Пацан з червоної команди пускає ричаг, і він залазить туди, на ліфт. І його застрілює антиснайперка. Ну, наступний епізод починається з того, як антискаут б'є якогось чувак синього. І тут інженер кидає в нього гаечний ключ. Він починає танцювати, але в нього кидає Фетмен. І разом зі своїми партнерами заходить туди. І на оператора нападає антискаут. Наступний епізод починається з того, як солдати стріляють в цього. В червоних. І тут нападає антискаутиха. Вона відрізає голову одному з солдатів. І хоче вбити нашого одного. Антискаут їй віддає інше завдання. І вона біжить за Фетменом. Скаут іде, а на неї на оператор нападає теж. Далі Фетмен іде по вентиляції. Тут ми бачимо бандита, який підстрілює, хоче вбити її. Ну тут Фетмен іде. І він вбиває нашого героя. Тобто він може зрадити, якщо йому це буде вигідно. Далі. Епізод починається з того, як медик тримає труп інженера. Він біжить наверх, а інші інженери ставлять свої турелі та теж біжуть вниз. Не біжуть вниз. Далі. Наш медик заходить і бачить генерала. Він віддає йому честь, і інші теж йому віддають честь. Він заходить і дивиться в дзеркало. І ми розуміємо, що це є медик. Так, другий епізод. Ще цей епізод починається з того, як інженер говорив щось гучномовець, але його вбила антиснайперка. Вони хочуть вмкнути роботів, воно пише, що статус неоднозначний. Він натискає, щоб вимкнути роботів. Він вмикає їх. Вони дивляться на цього чувака в масці. І його починають вбивати. Далі всі починають сміятися з нього. Но роботи дивляться на нас. І нападають. На нас нападає робот, але нас рятує генерал. Далі, він іде, ми дивимося на голову, і ми бачимо, що вони вийшли з-під контролю. Епізод починається з під оператором Янти Скаутиха, вона біжить за Фетменом. Вона біжить за ним зі своїми мечами, і він просить про пощаду. Ну це був його хитрий план для того, щоб її скинути в засаду синіх. Тут появляються синій інженер і всі решта синіх. І тримають зброю, і він її б'є прикладом. Ну а що? Всім па-па!